Дивіться, у цьому випуску тижня енерго. Журавля у небі не обіцяють, але надійна спеціальність завжди буде в руках. Нові обрії навчально-курсового комбінату компанії «Хмельницькобленерго». Статистика свідчить, навіть у нестабільному українському сьогоденні попит на робітничі спеціальності залишається високим. Сьогодні вітчизняний ринок праці пересичений юристами, соціологами, маркетологами і навіть психологами. Натомість найкращий замінник останніх – надійне ремесло, що зможе прогодувати вас і вашу сім'ю навіть за часів економічної скрути. Здобути таку спеціальність або вдосконалитись у ній допомагає навчально-курсовий комбінат компанії «Хмельницькобленерго». Навчаємо професійної підготовки робітників за різними напрямками, в тому числі електромонтери, в тому числі і стропольники. Потім так само, крім робочої спеціальності, ми проводимо навчання інженерно-технічних працівників і керівників, і спеціалістів товариства нашого. Можемо навчати, як давати первинну професійну підготовку, так і займаємося перепідготовкою, тобто коли людина має якусь певну освіту, технікум чи училище, ми можемо перекваліфікувати на якусь іншу професію, коли є бажання в тому підрозділі, є бажання того працівника. Що стосується робочих професій, ми маємо ліцензію на навчання стропольників, електромонтерів з експлуатації підстанції, електромонтерів з експлуатації розподільчих мереж, машиністів, автогідропідйомників, так само маємо ліцензію. Крім фахівців робітничих спеціальностей, в комбінаті також проходять професійне вдосконалення інженерно-технічні працівники. Періодично, як то вимагає законодавство, один раз в 3 роки підвищення кваліфікації або щорічне навчання, спеціальне навчання з охорони праці. У компанії «Хмельницькобленерго», мабуть, немає жодного працівника, який би періодично не підвищував свою кваліфікацію в навчально-курсовому комбінаті. Для персоналу компанії це процес обов'язковий. Всі – від електромонтера та бухгалтера до керівників відокремлених підрозділів – на певний час стають учнями. Тож побачити тут за партами директорів РЕМів або головних бухгалтерів – не дивина. Адже самотужки відстежити всі зміни в законодавстві і правильно трактувати всі юридичні нюанси – не в змозі навіть дуже досвідчений керівник. Якщо ми говоримо про інженерно-технічний персонал, керівники-спеціалісти, навчання триває до тижня, до 5 днів. Тобто є залежності від обсягу знань, які їм треба, по яких правилах вони хочуть навчитися, може бути від 3 до 5 днів. Навчання робітничим спеціальностям, якщо його починають практично з нуля, звичайно, триває довше. 2-3 місяці теорії в класах комбінату плюс місяць-два інтенсивної практики вже у виробничих підрозділах компанії під наглядом досвідчених фахівців. Після такого курсу молодого бійця можна впевнено приступати до роботи. Проводимо навчання, організовуємо практичні навики, вчимо людей практично своїми руками попробувати під наглядом досвідчених працівників. І по результатам навчання ми збираємо державну кваліфікаційну комісію, організовуємо, тобто видаємо встановленого зразка свідоцтва, все на вищому рівні. До послуг слухачів курсів облаштовані аудиторії, наповнені різноманітними навчальними посібниками – від тематичних плакатів до стендів зі спеціальним обладнанням та манекенів, на яких відпрацьовуються рятувальні навички. Має комбінат і власний навчальний полігон, де можна відпрацювати всі одержані теоретичні навички, а також навчитися гасити умовну пожежу та рятувати умовно потерпілих. Маємо великі переваги порівняно з іншими навчальними закладами. В тому плані маємо дійсно реальний склад викладачів. Викладачі, які з производства, з виробництва, ті, які пройшли якісь певні ланки від робочих спеціальностей до керівників. На сьогоднішній день вони займають керівні посади, вони знають і вміють розказати людям, як виконувати роботи, в тому числі роботи з підвищеною безпекою. Своїми знаннями та досвідом викладачі навчально-курсового комбінату готові ділитися не лише з персоналом компанії, але й з усіма, хто хоче здобути спеціальність, затребувану на ринку праці, або вдосконалити свої професійні навички.
Друга частина, та, яка вже ми хочемо зараз почати займатися, це навчання сторонніх для нас, сторонніх організацій, суб'єктів господарювання, різних форм власності, незалежно від форми власності. Так само запрошуємо до навчання інженерно-технічних працівників, які мають підпорядкування якісь невеличкі цехи, відділи, фізичні особи підприємців, на навчання з питань охорони праці. Це так само ми можемо і спецнавчання щорічне, і підвищення кваліфікації раз на 3 роки. Крім того, запрошуємо на навчання осіб відповідальних за електрогосподарство, осіб відповідальних за газове господарство, осіб відповідальних за котли, посудини, які працюють під тиском. Успішно склавши іспити після закінчення навчання, всі слухачі курсів отримують відповідні посвідчення, а найголовніше – конкурентну спеціальність, яка завжди матиме попит на ринку праці. Дивіться далі у випуску. І фахівець, і меценат. Компанія «Хмельницькобленерго» активно сприяє творчим особистостям. Цього разу завдяки енергетикам у Хмельницькому зазвучали флейти на вітрах. А в сервісному центрі розгорнуто нову мистецьку виставку. «Флейти на вітрах» – так називається перша поетична збірка самобутнього автора Ігоря Курилєва, яку він презентував у Хмельницькому. 2 десятиліття поспіль він був концертним директором у Софії Ротару, а нині працює заступником генерального директора уславленого хору імені Григорія Верьовки. А ще, крім того, є активним учасником і натхненником багатьох творчих проєктів. Тож у світі мистецтва він почувається як риба у воді, але поетична збірка у нього перша. Тож, випереджаючи запитання, Ігор Курилєв розповідає, свого першого вірша він написав у 55 років. То була несподівана спроба, навіяна колоритом вечірнього Львова. Згодом з'явилися й інші поетичні замальовки. Проте він, маючи за плечима вже немало років і чимало гіркого досвіду, довго нікому не наважувався показати ті спроби. Аж доки не випав такий настрій, що він почав читати свої вірші другові просто неба. І щось ми стали біля Андріївської церкви, ну вже обидва такі. І тут раптом я спробував прочитати. Він потім каже, а ну давай ще. Ну я ще щось. І тут раптом він вже такий, як ви зрозуміли, так дивиться на мене, гремлено так каже. Так, якщо ще один хоча б раз ти скажеш, що ти директор Софії Ротару, я більше з тобою не розмовляю. Ти український поет, і ти це повинен запам'ятати раз і назавжди. Відтоді він почав друкуватися, а тепер уже й назбирав своїх поезій на цілу книжку. Його вірші витончено-філософські, як і сам маестро. Трохи іронічні, трохи сумні і трохи гіркуваті на смак, але безмежно ліричні і дуже глибокі. В 4-6 рядках поезії, немов у штрих-коді, вичерпна інформація про внутрішній світ автора. Блаженний вечір, шлях чумацький, і сад чужий мене в обіймах стис. Заснуле місто, в ліхтарях пожовкли, і тихо скрапує на землю пізній лист. Презентація книги відбулася в Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. Самобутність і витончений професіоналізм автора відзначили і директорка бібліотеки Надія Синиця, і голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Горбатюк. І ось ті поезії, які потрапили мені на очі, вони відкрили мені смак поезії Ігоря Курилєва. І ви знаєте, я дуже вражений цим поетичним письмом, я просто в захопленні від нього, тому що насамперед я бачу, що це поет оригінальний, цікавий, своєрідний. Я оце попросив його передати книжку і прочитав кілька його поезій. Для того, щоб знати смак вина, не треба випити цілу пляшку, просто зробити ковток. Так само дозовано маленькими ковтками упивається поезією Ігоря Курилєва Олег Козачук, один із меценатів заходу. Сьогодні я хочу подякувати йому за цю презентацію, за цю книгу.
Я її читаю дозовано, кажу, на День енергетики вона була мені презентована, і от я її використовую десь як ліки, да, коли от уже на душі накипіло, я приходжу додому і пару віршів спокійно, бачачи образ Ігоря Володимировича. Іноді, коли вже дуже погано, я телефоную, кажу, Ігор Володимирович, треба обговорити. Да, от, і ми спілкуємось. Я хочу відмітити його як людину, як патріота, як українця, який є носієм цієї культури, який допомагає і молодому поколінню, і сам розвивається. Вже сьогодні було відмічено, коли він поезію почав. Це багатогранна людина, яка займається не тільки музикою, не тільки поезією, не тільки якоюсь активною громадянською позицією, а є з великої букви українцем, з великої букви людиною. Доля звела їх під час організації спільного концерту хору апарату Верховної Ради України, яким за сумісництвом керує Ігор Курилів, та хору Хмельницького обленерго «Енергетик». А потім був День енергетика, наше професійне свято. І Ігор Володимирович відвідав і презентував мені книгу. У нас зайшла розмова, і ми дійсно, коли поспілкувалися вже з колегами, вирішили, що обов'язково ми маємо хоча б маленьку лепту внести в те, щоб частинка цієї культури залишилась в бібліотечному фонді Хмельниччини, щоб кожен, хто захоче, міг прийти, подивитись, почитати, вивчити і далі нести і на базі цього розвиватися. Ідею керівника підтримали в колективі. І ось тепер 100 примірників книги розійдуться книгозбірнями Хмельниччини. Мабуть, не кожен потенційний читач дійде до бібліотеки. А з тих, хто дійде, не кожен візьме до рук саме його книжку. Та якщо вже візьме, то буде пити поезію автора до останньої краплі, бо відірватися неможливо. А зорі з вишніх партитур розсипались арпеджіями арф, їм вторить хор натхненний у зеленім жабуринні, і солов'їха молода не замовкає у ліщині, лише носильниці медів поснули десь в молочаях, і позіхає ніч на злеженому сіні. Її творчість дуже народна, рука талановита, а здатність бачити і передати красу навколишнього світу не перевершена. Йдеться про художницю, члена Національної спілки художників та Національної спілки майстрів народного мистецтва України Ганну Єрменчук-Гручман. Художниця народилася на Тернопільщині, вчилася на Івано-Франківщині та Львівщині і знайшла свою професійну стезю на Хмельниччині. Тож її творчість сподівано українська та несподівано казкова. В ній відчутні народні мотиви та язичницькі вірування, що досі проростають навіть у строгих канонах християнства. Улюднені тварини чи навпаки люди з рисами лісових звірів. Усе те виглядає на її полотнах дуже гармонійно і колоритно. Це світ, де немає заборон і де рукою митця водить сама матінка природа. Хоча, як свідчать колеги-художниці, сама Ганна Михайлівна дуже ретельно працює над своїми роботами. Вона надзвичайно багато і плідно працює над кожною роботою. Дуже багато робить ескізи, дуже багато знаходить кожну деталь в роботі. Втім, ця титанічна праця залишається за рамками полотна, а на ньому – світла казкова феєрія життя, де кожна травинка має душу, а весь навколишній світ створений задля єдиної душі. Виставка буде розгорнута в експозиційній частині сервісного центру Хмельницького обленерго ще майже місяць. Приходьте і занурюйтесь! Ви купили товар і за нього розрахувалися, інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія – також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися, інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів, не позбавляйте себе цього. Якщо ви споживаєте електроенергію до 100 кВт на місяць, то її вартість становитиме 90 копійок за кВт-годину. А за електроенергію, спожиту вами понад 100 кВт-годин на місяць, ви маєте сплачувати за тарифом 168 копійок за кВт-годину.